В першу чергу завжди потрібно прислухатися до осіб з інвалідністю і все ж таки враховувати їхні потреби. Тому що є дуже гарний девіз «Не робіть для нас без нас», який досить часто використовують і громадські організації, які захищають права осіб з інвалідністю, безпосередньо особи з інвалідністю. Тому що, правильно ви зазначили, навіть створення умов доступності, якщо на нашу думку десь нам здається, що все правильно, да, і все відповідає державним будівельним нормам та стандартам, але коли безпосередня людина на візку або інші маломобільні групи населення можуть користатися тими же пандусами або іншими засобами, які забезпечують доступність, то з'ясовується, що вони не придатні для цього. І, звичайно, одне з найголовніших завдань, як і органів державної влади, так і органів місцевого самоврядування, якомога більше здійснити заходів для того, щоб зробити всі послуги, ну, звичайно, в тому числі соціальні послуги, але окрім цього є адміністративні послуги і інші послуги більш доступними і якісними саме для осіб з інвалідністю. Для того, щоб особа з інвалідністю почувала себе потрібно в нашому суспільстві, в першу чергу вона повинна бути працевлаштована. А для того, щоб вона була працевлаштована, необхідно, щоб роботодавці нашої Миколаївської області виконували законодавство, а саме працевлаштовували осіб з інвалідністю на створені робочі місця.